Ця світлина була зроблена на Хмельницькому залізничному вокзалі. На ній зображена родина з Краматорська, яка тікала від війни. Вони транзитом переїжджали через наше місто, так, і ось ця бабуся зі своїми внуками. Переглядаючи цю світлину, вона дійсно тебе чіпляє, ти сопереживаєш цій родині. Люди на вокзалах, евакуаційні потяги, люди в укриттях, прощання з військовим. На маскувальних сітках посеред центральної вулиці міста в районі кінотеатру імені Тараса Шевченка відкрито експозицію світлин перших місяців війни, розповідає Віталій Савін, директор Хмельницького музею-студії фотомистецтв. Каже, обрали місце це не випадково. Чому саме це місце? Тому що воно є знаковим для хмельничан, адже тут і знаходиться центр допомоги вимушеним переселенцям. І саме кінотеатр Шевченко став першим прихистком тих людей, які приїжджали до нашого міста. Ця виставка складається з 29 робіт, 5 авторів, два з яких хмельничанина – це Василь Шепела та Віктор Федотов, два київлянина – це Роман Рудаков та Дмитро Баранов, і один фотограф Михайло Лобородько, він сам з Горлівки, але зараз живе у Києві. Розмір світлин 60 на 90 сантиметрів, каже кураторка виставки Алла Собко. Більшість з них відзняті у Хмельницькому, одиниці за межами міста. Ми вважаємо, що вони достойні того, щоб їх люди бачили. Можливо, кожен впізнає десь себе. Волонтерські штаби, якісь процеси допомоги, там, де люди готували їжу для військових, де сортували допомогу, яка надходила. Згодом ми вже почали брати дозвіл на фотографування, наприклад, там на залізничному вокзалі, коли приходили евакуаційні потяги. Хмельницький фотограф Костянтин Жданов називає виставку історичною. Рік майже минув, ми не можемо пам'ятати кожен день цієї війни, тому що життя йде. Саме ці фото надають можливість згадати, коли тут біля кінотеатру Шевченка стояли переселенці, коли зустрічали їх на вокзалах. Час такий, що кожен має щось зробити для перемоги. І саме ця виставка показує, як ми згуртувалися, як ми допомагали. І про те, що Хмельницький свій час став хабом, через який пройшло тисячі людей, які рухались далі на захід. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.